12 травня, після того, як під стінами будинку рад зібралися підприємці з вимогою відкрити речовий центральний ринок, міська комісія з питань ТЕБ та НС рекомендувала відновити усмілі роботу агропромислових ринків з 13 травня за умови неухильного виконання вимог щодо профілактичних заходів протидії поширенню коронавірусних хвороб при здійсненні торгівлі. 13 травня це ж питання першочергово винесли на розгляд членів виконавчого комітету. Якби для повної вірності, все-таки треба виконавчий комітет – це орган влади, який тут також должен приймати рішення. Якщо виконуються всі требування наразі карантину, питань нема, ми даємо. Якщо ми побачимо, що ці требування не виконуються, будемо реагувати, закривати, будемо знову ж таки втілювати ті задачі і знову відкривати. Тому ми будемо створювати умови, а не закривати і не давати можливість. Якщо ви дасте дозвіл на роботу промислового ринку, буде відкритий вхід і вихід біля Малятка, і тут, де ми говоримо господарськими товарами, тут теж будуть люди заходити і виходить. У нас є 4 безконтактні, будемо говорити, термометри, де ми заміряємо температуру, так у нас все це є, всі ці засоби є. 3 входи чи 4 буде? Буде 3. 3? Да. 3 входи, 4 пари? Да. Все питання. Але в мене, я вибачаюся, якщо одне. Ви там так, знаєте, я так зрозумів, що перед цим ви обговорювали це питання, і мені кажеться, що ви дійшли згоди для того, щоб надати дозвіл на роботу промислового ринку, але отам у рішенні виконкому, давайте так, моя така просьба, не будемо так, знаєте, грати, рекомендувати, дозволити, оце слово повинно бути, не рекомендувати, це я так хочу, не хочу. Дозволити відкрити. Члени виконкому дослухалися до керівника адміністрації ринку та думки тих підприємців, котрі прийшли на засідання. Усі без винятку, 11 присутніх членів виконкому проголосували позитивно. Але при цьому відповідальність під час виконання даного рішення поклали не лише на адміністрацію ринку, а й на суб'єктів господарювання, що здійснюють торгівлю з тим, аби останні ретельно дотримувались карантинних обмежень і сумлінно виконували умови, зазначені у постанові головного державного санітарного лікаря від 9 травня цього року № 17. Та вживали протиепідемічні заходи під час роботи на ринку.